Привіт всім! Сьогодні я вам покажу, як в період відключення світла, що зараз дуже часто відбувається, я вийшов з положення і забезпечив себе інтернетом. Це підходить цей спосіб в тих випадках, коли у вас оптичне волокно з таким пристроєм, з таким перехідником з оптичного волокна. От з нього йде LAN. Йде до такого модему в моєму випадку. Отже, нам для забезпечення живлення цих двох пристроїв нам в першу чергу треба знати, який вольтаж у них. Тому що цей спосіб, що я вам покажу, підходить тільки для 5-вольтних пристроїв. Отже, так, переконуємося, що на нашому блоку живлення 5 вольт. Можна знайти на самому. У мене він має 5 вольт, 0,3 ампера. Що перетворювач з оптики, що сам роутер. Значить, для цього нам треба розробити два джерела живлення. Я використав звичайний акумулятор на 60 Ват, 12 вольт, 60 ват, 60 ампер. Розетку ми приєднуємо. Чорний роз'єм до мінуси, червоний до плюса. Так, і так як нам треба два джерела, то я використовую такий, так би мовити, тройник, в якому вже є один зарядний пристрій вмонтований. Якщо у вас не буде, то вам потрібно тоді два гнізда, щоб заживити таких два, ну, або аналогічних зарядних пристроїв. От він. Його цілком достатньо, тому що є декотрі пристрої, які не забезпечують необхідної потужності і роутер не включається. В кінці відео я покажу такі пристрої. От для цього ми вкладаємо, тут він вмикається, вимикається відповідно. Засвітиться індикатор, коли буде включено. Вставляємо сюди. Отже, і для цього нам потрібно, щоб це все заживити, кабелі з таким штекером, як в даному випадку у мене обидва пристрої мають такий штекер. Якщо у вас 5-вольтні пристрої, 90%, що у вас буде такий самий от роз'єм від мого стандартного блоку живлення, він відповідає роз'єму, який я винайшов. Так, зараз ми його можемо відключити. Включимо наш кабель. Такий кабель один мені повезло знайти на ринку, де продавали ліхтарики і годинники різні. Це є кабель від зарядного пристрою ліхтарика 5-вольтного. Відповідно, він підходить. Підходить по роз'єму. І в результаті у нас все діє. Наприклад, модем ми підключимо до вбудованого зарядного. У нас модем підключений. Другий кабель мені прийшлося зробити самому. І зробив його з звичайного USB з одної сторони, а друге було мікро-USB кабель. Ну, у мене був він не робочий, тому що де мікро-USB гніздо було розбите. Я його там обрізав і мав в наявності такий штекер від старого зарядного. Напевно, що від ліхтарика. От, тут я їх з'єднав. Для з'єднання нам потрібно знайти що з цієї сторони червоний і чорний кабель, і з цієї сторони, але довелося провірити мультиметром, щоб переконатися, що ми нічого не переплутали, плюс з мінусом. В USB кабелі є 5 дротів, і з них потрібно використати тільки червоний і чорний. Зараз я їх покажу. Так, одним словом, включаємо, збираємо на всю систему. От йде розеточка, від розеточки такий тройник. В тройник включили зарядне, так як в тройнику було зарядне ще одне вбудоване,
то до нього ми підключаємо модем. Модем включений. А до другого саморобним кабелем підключаємо перехідник. Якщо у вас провайдер забезпечує оптоволокном, у вас має бути дуже подібна схема. Головне, добре дивіться на вольтажі блоків живлення. Так, під'єднуємо до акумулятора роз'єм. Так, є у нас червоний на плюсі, чорний на мінусі. Включаємо систему. Так, отже, ще раз все у нас під'єднано. Провірили ми кабеля всі на місці, всі з'єднання нормальні. Вмикаємо, загорається індикатор. Тут загорається індикатор на тройничку. І у нас повинен засвітитися індикатор на... Так, він робить. Зараз через деякий час засвітяться лампочки тут. І тут ми бачимо, що наш роутер отримав живлення. Так, появилося сповіщення на телефоні, що Wi-Fi мережа доступна, але немає доступу до інтернету. Але зараз все буде добре. За деякий час у нас засвітяться індикатори. От, якраз спрацювали індикатори на перехіднику з оптики на LAN. І тепер в нас є інтернет. От такий штекер. Це йде від оригінального зарядного. Воно зараз в розетці, просто його від'єднав, а продублював з'єднання. Можливо, з часом пропрацює схему з автоматичним переключенням, якщо це можливо. Але поки що, от така у нас схема. Схема працює, наголошую, з 5-вольтовими блоками живлення. Якщо у вас 12 вольт, можна під'єднувати напряму до акумулятора. Так само переробляти кабель. Кабель от я зробив з USB кабеля. Звичайного, від звичайного зарядного. Звичайний USB кабель. USB на мікро-USB. А це чорне, це від зарядного фонарика. Відрізаний кабель. З USB треба взяти, наголошую, чорний і червоний дріт. Так само дріт з зарядного. І з'єднати їх між собою. Після того продзвонити мультиметром. Якщо зовнішній контур штекера у вас показує мінус, а внутрішній плюс, то значить ви все зробили правильно і все у вас буде працювати. Головне полюсність дотриматися. Так, отже, інтернет у нас працює навіть у випадку відсутності звичайного світла в розетках енергопостачання. А так у нас виглядає освітлення в кімнаті. Якщо вас цікавить така схема, як це зробити від акумулятора без інвертора, яких зараз дуже важко купити, то пишіть в коментарях. І я зніму ще один ролик про те, як зробити освітлення. Отже, слава Україні! Перемога за нами! Підписуйтесь, все буде добре. Кладіть лайки, коментарі. До побачення.